Всім привіт! Презентую вам LAT-кросівки трекінгові чоловічі та жіночі бренду Крівіт та Нюлетікс. Є різних видів. В лоті 18 одиниць. Вартість лоту 9080 гривень. Розмір від 37 до 44. Жіночі кросівки від 37 до 41. Чоловічі 43 розмір буде одна одиниця. 44 розміру буде теж одна одиниця. Собівартість однієї одиниці 504 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!